розумію, що не можна за один день зробити, умовно кажучи, якийсь суперкласний проект. Але є якісь елементарні речі. Ну, коли пагорб слави, будучи не тільки центровим місцем, але й історичним, заростає бур'янами по коліну, то реально має бути соромно і комунальним службам, і тим людям, які за це відповідають. Наводимо порядок тут, косимо траву, вивозимо сміття. Наші люди тут працюють кожен день. Я кажу, ви як зараз от бачите, пагорб слави повністю чистий, все нормально. Хочу перш за все подякувати Анастасії Щубиной, бо насправді це вона є ініціатором даної дії. Звідки дізнався? Дізнався з мережі Facebook, коли побачив, що Анастасія зареєструвала певну петицію щодо незадовільного стану пагорбу слави. І командою «Батьківщини» ми долучилися до покосу даної трави. Хочу сказати, що левова частина заслуг все ж таки наших комунальних служб, які привели до ладу. От, а ми вже тільки долучились і невеличку частину теж допомогли. Посаджена така спеціально трава посаджена, щоб коли йдуть дощі, щоб не давало земля не сповзала, а ця те, що там посаджено в них, це коріння затримує цю землю. Можливо, комусь би хотілося бачити його більш яскравим, більш інше, ми готові приймати всі пропозиції, які є в містян. Я знаю, що є і зареєстровані різні петиції щодо його облаштування пагорбу слави. Тому ми будемо їх розглядати, і якщо депутати Черкаської міської ради зголоситься на його реконструкцію чи по іншому облаштуванню, ми, звісно, візьмемо за до уваги. Я вважаю, що потрібно, перш ніж реконструювати чи по іншому облаштовувати пагорб слави, треба проводити громадські слухання. І заслухати і громадськість, і ветеранські організації, і, можливо, навіть і самих освітян в частині виховної роботи, фахівців, історики. Тобто це має бути така комплексна комісія, перш за все з громадськості, для того, щоб облаштовувати таке чи реконструювати таке місце пам'яті, як пагорб слави.